Всім доброго дня з прекрасного міста Едмонтона. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про цікаву тему, про гарячу тему, про те, що Канада переоцінена, про те, що, можливо, Канада заманює людей якось, якимось чином. І поговоримо сьогодні про такі, знаєте, негарні сторони Канади, тому що треба про всі сторони говорити. Я на своєму каналі хочу нагадати, що я говорю і про позитивні речі, і про негативні, тому що дуже-дуже багато з вас часто пишуть в коментарях, якщо тільки якась негативна тема або якась специфічна тема, яка вам не сподобалася, зразу пишете: о, ти тільки про негативне говориш, ти тільки про позитивне говориш. Друзі, в мене більше ніж 260 відео. Ви можете запросто переглянути всі мої відео і побачити, на які різні теми я розмовляю. Я говорю спеціально на різні теми для того, щоб відкрити Канаду зі всіх боків. Це моя мета для вас, а не тільки говорити про те, що всі приїжджайте сюди, все тут буде добре, кожен з вас буде мільйонер, або всі ви сюди не приїжджайте, бо ви всі тут будете бомжі. Такого точно не буде. Все дуже індивідуально, але треба поговорити сьогодні про дуже-дуже цікаві теми. Дивіться, які гарні качечки плавають собі. Це просто щось неймовірне. Але природа просто мене надихає і мотивує, щоб створювати різний прекрасний контент для вас. Перед тим, як почнемо, напишіть вашу думку, в чому Канада переоцінена, в коментарях, будь ласка. Мені дуже цікаво, і будемо вести дискусію і спілкуватися один з одним, бо це така тема, я думаю, що варто її розкрити, і я на кінець-то її розкрив. І підписуйтесь на канал, якщо ви хочете мене підтримати, і також вподобайка за те, що я разом з гусами тут гуляю і з вами спілкуюся. 20 років тому Канада дійсно була сильною, прекрасною державою, в яку всі хотіли потрапити, щоб тут жити, і колись було набагато важче сюди потрапити, ніж зараз. І тому багато людей, ще нас, українців, їхні родичі, багато родичів тут живуть їхніх, вони завжди чули про Канаду дуже багато хорошого, дуже багато позитивного. Можна сказати, так як я вже говорив, що якщо ви приїдете в Канаду, то вам гарантовано, що ви будете просто зривати ці всі гроші з дерев і будете жити дійсно хороше, стабільне життя. Але, на жаль, із-за цієї інфляції, яка зараз в світі відбувається, на жаль, із-за того, що, наприклад, навіть таке місто, як Едмонтон, 20 років тому мало 600 тисяч населення, а зараз зі всіма навколишніми містечками має 1,5 мільйона населення, то ви вже можете собі відповісти на це питання і зрозуміти, що дуже висока конкуренція серед людей, особливо серед великих міст. Ще маленькі такі різні селища, містечка Канади, то там дуже такої конкуренції, звісно, немає. Ну і, звісно, там немає дуже такі робіт, ніяких фабрик, бо все в більшості сфокусоване на великих містах. І що я пробую тут вам, напевно, донести? Я хочу вам донести таке, що люди, які приїхали колись 20 років тому назад, або навіть 15 років назад, або навіть тих же ж 10 років назад, вони ще встигли потрапити в таку, можна сказати, кульку, в якій вони зараз перекручуються помаленьку в Канаді, тому що вони вже вивчили мову, вони стабілізувалися, вони отримали багато дуже знайомих, і вони вже, як то кажуть, стабільно собі просто пустили своє коріння і помаленьку пробують жити. Але новоприбулим українцям, які зараз приїжджають і починають говорити особливо речі, наприклад, що Європа краща від Канади. Моє питання таке: Європа є велика, Європа є дуже різна, Європа є складається з багатьох різних країн. І так, деякі країни є дуже хорошими для життя, а деякі країни є дуже поганими для життя. Тому я завжди говорю, що не треба рівняти іменно Європу до Канади. Треба рівняти більш специфічніше країну до країни. І тоді можна більше для себе відкрити порівняння і зрозуміти, яка країна для вас. Але ви ніколи не будете знати, чи вам щось би вийшло в Канаді. Особливо зараз, коли це така легка програма, так легко потрапити в цю державу на даний момент, і тому я ніколи нікому навіть не говорив, щоб не їхали в цю державу, тому що вам все рівно деяким вийде добитися вершин, все рівно це можливо, все рівно є різні фактори, які спричиняють, можна сказати, успіх людини. Тому варто попробувати, варто побачити, варто для себе як людини розвиватися, а розвиватися ви можете тільки як? Бачити світ своїми власними очима і вірити тільки своїм власним очам. Тому що по-інакшому важко зараз знайти людей, яким можна довіряти в світі. І багато людей говорять: мені подобається Канада, приїжджай, наприклад, приїжджає Іван до мене, і я тут все тобі поможу. І цей Іван приїжджає, наприклад, в Канаду, і вже має такі надії, що мені тільки треба приїхати сюди, і я вже буду мати роботу, все, і буду тільки заробляти грошики. Але ви не можете ціле життя жити з квартирантами, або ви не можете ціле життя
квартири, як то кажуть, ділити пополам, все рівно з часом ви захочете мати свій куточок. І от в чому полягає Канада. Чи ви можете це мати? Чи ви можете з теперішніми цінами на житло мати можливість купити своє власне житло? Чи ви можете мати можливість заробляти достатньо грошей, щоб хватало вам, хватало вашій сім'ї, чи може комусь допомогти треба в Україні і вашим дітям, щоб ваші діти могли ходити на всі спортивні секції і дійсно відпочивати, і дійсно розвиватися як дитина? От в чому питання. Тому і Канада переоцінена, що колись раніше було набагато все простіше, було трошки менше конкуренції і були ціни більш-менш зрозумілі. Знаєте, лоток яєць коштував $2, а не $7, і це вже показує величезну-величезну різницю. Але, на жаль, зараз в світі всюди проблеми, і тільки про інфляцію, тільки про ціни на продукти і в загальному на прожиття не можна рівняти і казати, що зразу в Канаді це все погано і за того тільки. Але проблема є дійсно, яка найбільша в Канаді. І чим Канада переоцінена? Тим, що дуже і дуже дорогі ціни на житло. І особливо платити, наприклад, за квартири. Ви хочете, наприклад, купити собі квартиру за 150 тисяч, і може у вас ті 150 тисяч є, ви вже її виплатили, але ви будете платити ці кондофі, потім ви будете платити навіть податок на землю. Ви живете в квартирі, але вам треба платити податок на землю? Трошки дивно, правда? І тому я завжди кажу, що якщо ви маєте можливість, купуйте власні будинки, тому що принаймні ви платите, трошки більше будете платити за податок на землю, але ви не будете платити ці кондофі. І фактично буде виходити майже в то саме, але ви принаймні будете мати якийсь кусочок землі, де ви можете собі вирощувати свої власні наші українські овочі без ніяких добавок. І це вже величезний плюс. Або якесь дерево посадити, і ви вже будете так платити помісячно за ці всі податки, то принаймні хоч будете мати з того якесь дерево, яке буде рости і вам плоди дасть Бог кожного року буде надавати. І житло – це одна з найбільш важливіших речей для любої сім'ї, особливо молодої сім'ї, яка хоче розвиватися, яка хоче збільшувати свою сім'ю. Це дуже великий стабільність, здається, дуже приємно, коли ви маєте свій куточок безпечний, куди ви можете повернутися. Але з тими всіма цінами, з тим, як ціни ростуть вгору, з тим, як навіть в такому місті, як Едмонтон, шалені просто ціни на нерухомість, то недаром, що людям дуже важко, і люди починають говорити про те, що їм просто не подобається ця держава. Бо люди не бачать просто майбутнього в тому плані, що навіть якщо двоє будуть працювати, це не так легко взяти, відкласти якихось $50 тисяч теперішній час тими всіма цінами, особливо на початку, щоб дати нормальний такий завдаток, більш-менш, щоб і все рівно, навіть якщо ви дасте такий великий завдаток, вам все рівно треба доплатити принаймні 15 до 25 років в середньому за цей кредит на цю хату. І не всі люди хочуть на це підписуватись, не всі люди люблять взагалі кредити, особливо ми, українці, ми не дуже любимо взагалі ніякі влазити в кредити. А Канада – це така держава, яка побазована на кредитах, і ця система тут працює дуже-дуже серйозно. І як би ви не хотіли, її досить важко уникати. В якийсь час вашого життя ви все рівно натрапите на цю систему, ви все рівно покуштуєте шматок цієї системи, і деякі люди можуть дуже-дуже попектися із-за цієї системи. Тому люди починають покидати деякі держави, тому не всім подобається Канада. І це, можна сказати, один з таких найбільших факторів, в чому ця країна переоцінена, що дійсно за те, що стерці будують квартирні комплекси і те все, це не дуже так приємно, знаєте, платити такі великі суми за це. Дуже і дуже гарно, коли можна так собі йти, гуляти і просто насолоджуватися природою, бо природа в Канаді дійсно вона дуже-дуже красива, дуже різна і дуже різноманітна. Ну, взагалі, я вам чесно кажу, якщо ви дійсно любите природу і ви людина, яка розуміється в природі, то ви в Канаді дуже знайдете багато подібного до України і в загальному багато такого, дійсно, такої незачіпленої природи, якої багато в світі вже, на жаль, немає таких місць, як в Канаді. Але вернемося ще до іншого фактора, в чому Канада переоцінена, це в тому, що дуже важко знайти роботу по професії. І багато іммігрантів, які приїжджають вже з освітою, і не тільки з освітою, а навіть дійсно з досвідом в сфері робочій, навіть не можуть отримати і знайти роботи по своїй спеціальності. І мусять працювати на різних таких низького рівня робіт,
І це дійсно нервує, це дійсно багато людей не можуть це зрозуміти, тому що деяким людям це дивно, тому що вони мають такий великий досвід, який вони хочуть принести в економіку, допомогти Канаді багато в чому, і вони просто не можуть це зробити, тому що це просто нереально. Канада щось там пробує з новими програмами це змінити. Але це вже повинно було бути зроблено вже давно-давно, якщо дійсно Канада хоче свою економіку покращувати кожного дня і чогось добиватися. І тому в цьому плані так само Канада є досить така переоцінена держава. Але я надіюся, що це відео вийшло цікавим. Я надіюся, що я почую від вас теж в коментарях ваші думки, чому Канада переоцінена. І будемо з вами так спілкуватися, вести дискусію. Вам бажаю тільки всього самого найкращого. І побачимося дуже-дуже скоро в моїх наступних відео. Щасливо, друзі мої!